62-га позачергова сесія Білоцерківської міської ради розпочалася із засідання депутатської комісії, адже порядок денний саме сесії включав 6 надважливих питань, які варто було би обговорити. В ході сесії одним із перших питань обговорювали питання звільнення очільника комунального підприємства «Білоцерківтепломережа». Міський голова терміновість такого рішення пояснити так і не зміг. Проте міські депутати вважають причину очевидною. Зараз просто зводяться, шановні громадяни, зводяться рахунки міського голови з директором, який відмовився підписувати злочинні акти виконаних робіт. Якщо у нього є якісь факти, міський голова зобов'язаний як посадова особа звернутися до правоохоронних органів для того, щоб були певні висновки. Звільняти людину, яка знаходиться на лікарняному, більше того, без всяких підстав, це є службова недбалість, і наша з вами буде відповідальність. До того ж, такої позиції притримався не лише Андрій Петрович. Геннадій Джегур пояснює, звільнення та призначення комунальних керівників завжди приймалося виключно міським головою. Та сьогодні комусь дуже потрібне таке саме колективне рішення. У мене знову ж таки виникає питання, навіщо це робити? Відповідь, вона, як на мене, то вона на поверхні. Тому що хтось не хоче замирати свої руки. І чужими руками жар легше загрібати. От і все. Враховуючи високий градус обговорення питання, Володимир Панасов вимагає перерви та наради очільників фракцій спільної з міським головою. У той же час слова просили і очільники ОСББ, аби озвучити думку громади. Та у відповідь... Ставлю на голосування. Можна звернутися, будь ласка. Я ставлю на голосування даний проект рішення. Ставлю на голосування даний проект рішення. Рішення не прийнято. На екранах змушує Геннадія Дикого слухати. Перерва. Я прошу голівки фракції тоді до себе в кабінет. Опісля перерви домоглися слова й голови ОСББ. Вони просили депутатський корпус розібратися, адже не розуміють ситуації сповна. За останній час у нас досить суттєво змінилися відношення з тепломережею. У нас. Ми побачили дуже великі зміни, розумієте? Є співпраця. У чому постає питання, ми не розуміємо. Та очевидно, після спільного засідання із міським головою на заклики мислити та приймати рішення в ім'я громади більшості чиновників було байдуже. Рішення прийнято. В хід пішли питання бюджетні. Начальник фінансового управління зазначає. Щоб сказати, щоб якісь особливості формування бюджету міста на 2019 рік порівняно з 2018, вони відсутні. Решта практично залишається так, як і формувався бюджет 2018 року. У той же час депутати наголошують, у новому бюджетному році на часі нарешті зміщувати акценти. Питання по алеям, можливо, в цьому році можна було б їх вже трохи і призупинити, а звернутися більше до мешканців, тому що більша кількість звернень іде якраз від мешканців по ремонтам житлового фонду, це і дахи, це, вибачте, і тріщини в домах, і заміна дверей, і внутріквартальних, збільшити туди, можливо, фінансування. В цілому, відповідно до рішень Білоцерківської міської ради, бюджет 2019 року у Білій церкві сягне 1,8 мільярд гривень. Анна Ніколаєць, В'ячеслав Мелішенко, Євген Костюк, Дмитро Ніжельський. Новини. Телеканал «Крокус».